14 місяців війни. Я з ним говорю, кажу, синок, ти хоч зрозумів, що він воювати не треба, бо він каже, я тепер вже зрозумів, що я, каже, цій державі не потрібен. І вони нас туди послали, верніше, звали, щоб знищити. Просто убити, так як він це говорить. Державі не потрібні, а народу як потрібні. Ти собі уявляєш, Інна, два поранення в чоловіка. Перше, 16-17 червня 2014 року. Під Луганськом, зараз скажу, металіст, там, де Савченко в полон взяли, він тоді поранений був. Тому вона в тому самому добровольчому батальйоні воювала. Він був поранений. Потім відбувся все, представляєш? І після цього він прийшов, йому кажуть, прийшов до воєнкому, а він йому відмовляє в статусі учасника бойових дій. Я кажу, як він ще здержався, я просто знаю його характер. Я вражаюсь чоловікам, які здержуються наш час.